I help my father, and my father help my mother. My mother help my sister, and sister help my brother. And when it's day, we're up and play. We helping on another. Привіт усім! Сьогодні починаю нове відео. Починаю свого квіткового оазису. Привіт, подружка, ти прийшла допомогти? Злазь звідсіля. Хочу показати те, що в мене закінчилося. Закінчилася зубна паста. Це Dentavit, це Білорусія Vitex. Непогана зубна паста, гарно освіжає подих, очищає наші зубки. Тому, в принципі, і доволі таки недорого, великий тюбик. Можу порекомендувати. Далі закінчився мій антиперспірант DAF. Хороші антиперспіранти, користуюся або Rexona, Nive, або DAF. Беру собі на вибір, чого душа бажає, та й беру із них. Далі закінчився мій улюблений, один із улюблених шампунів DAF, теж хороший шампунь. Навіть інколи, коли не встигаєш, можна не використовувати бальзам для волосся. Волосся себе прекрасно почуває. Наступне, закінчився спрей для волосся, масло органе і кератин. Непоганий спрей, полегшує розчисування, більше про нього нічого не можу сказати, що пробив щось вау, ні. Але розчесувати моє волосся набагато легше. І закінчився супертонік, це від компанії Джерелія з АХ, БХ кислотами. Хороший тонік, класно справляється з висипами на обличчі, якщо з'являються. Користувалася їм із задоволенням. Тому маленький такий об'єм. Тут у нас всього-навсього 100 мл. Класна річ. Можу радити для використання. Він мені дуже сподобався. Дивіться, що в нас робиться за вікном. Це просто неймовірно. Снігом засипало. Ми сьогодні з Матвійчиком їхали з синчатами в садочок. Так що, да. Класно. Погода супер. Мені вона дуже подобається. Прохолодно, морозно. Сніжок під ніжками рипить. І ось така краса, правда. Небо пасмурне. Але нічого страшного, сніжок іде так приємно. Деякі в мене поливаються. Ця фіолетова неймовірна. Ось яка красунечка. Ось моя оранжева. Ось тут квіточка. Ось тут краса. Мій фісташковий скульптор. Сого Лауренс. Нарешті він розпускається. Просто неймовірна красуня. Вроді як Golden Beauty. А ви гляньте на цю. Моя ровелочка. А мій чармер. І мій папушка. Це остання, яка розпустилася ось. Просто супер. Ця дуже красива, велика така квітка. Це малесенька, вважаю, така квітка. Уявляєте, яка вона буде, коли вона виросте. Шик.
Photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's... Дівчатка, одвічна моя проблема знову прибрати ось тут все. Чесно кажучи, я вже втомилася від цього всього, але що зробиш? Тому я починаю прибирати тут, а вам вже покажу кінцевий результат. Хтось прийшов в своє логово. Ой, я шукнула вчора їй. Обрізала нігтики, вона може обідатися. Попелісошую, помию ще підлогу. У мене поливалися квіточки, зараз тікають. Я їх отак сюди переставлю. Потім залишки води зілью, щоб не було ніде ніякої води в мене. Подруга! Дивіться, що вона бачить. Оце вона вилазить сюди. Попаде мама чи не попаде на неї? Тебе помити, Марго? Мити ванну. Зараз буду мити підлогу от з таким засобом. Збирала його. Непоганий засіб. Непогано справляється із своєю задачею. Ось такий. Брала в копієчці його, щоб він там копійки коштував. Недорого, скажімо так. За моїм підлогом. Somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you. You don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire.
І як завжди миємо нашу плиту, миємо посуд, прибиратися в них. Такий настрій піднесено саме прибратися в цій квартирі. Ми вже прибралися в кімнатах і зараз розбираюся з кухнею. Обов'язково перемити посуд. Зараз мою кастрюлю, яку обгуртувала компоту діткам трішки. Пізніше вже прибіжимо зі школи, поставимо нову порцію з вишеньок зварити діткам. Ну і зрозуміло, тим часом відходять всі плями від нашої газової плити. Звісно, що миття плити – це для мене ще те задоволення. Поки плита відходить, я ще паралельно і мию раковину. Somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you. You don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you. You don't know. І тут мама згадала, що потрібно ще холодильник зверху помити. Давненько я туди не добиралася, все не доходили руки. І от нарешті воно сталося. Вимила все зверху, він тепер там білюсінький, чистюсінький. Так що всі невідкладні справи, це те, що відкладалося, що сьогодні мною було зроблено. Як завершальний етап прибирання, ми миємо підлогу на кухні. Спочатку я проходжуся гарно вижитою тряпочкою, оскільки збираю все сміття, яке є, щоб не пилососити, я просто проходжу вологою ганчіркою. Ну що, все, тут у нас теж порядок. Підлога скрізь, ну це вже занести треба буде. Підлога скрізь помита, відкрила балкончика трішки, щоб провітрився. Все чисто, в дитячі чисто, красота. Свіженько повідкривала трішки, щоб провітрити, наситити квартиру киснем. Тут теж все чистенько. Залишилося Маргошину миску помити, ну вже тут його дрібнички, так? Це викинути. Все, що в нас по часу. 11:28, є час пити каву, можна за вікусею. Так що, ось так. Маргоша, вона там бачить пташок і цитіля зняти, ну ніяк. Ну а сьогодні я з вами буду прощатися.
На все добре, до нових зустрічей. Дякую, що ви були разом з нами, що ви дивитесь наші відео. Нам дуже приємні ваші коментарі. Пишіть, не забувайте, відповім на всі ваші запитання, які у вас є. Па-па-па-па. До нових зустрічей.